Історії порятунку наших захисників. На Хмельниччині їх оперують, лікують і надають психологічну допомогу. Результати реабілітації бачила наша кореспондентка Марічка Золота. Їх треба підігнати, вам буде незручно не ходити. Просто він почав ходити через те, що нам вийшло. Ветеран російсько-української війни Петро Мальований після тяжких поранень робить перші кроки з протезами. Це для координації ходьби, для навчання ходіння людей на протезах, взагалі після травм, для покращення ходи. Тут ще вставляються перешкоди, за допомогою яких людина вчить переступати. Ставати на бордюри, на різні перешкоди переступати. А піхотинець Ігор Козак лише готується до протезування руки і буквально вчиться ходити після тяжких поранень під Бахмутом майже рік тому. Тут у мене осколочне. От, здесь у мене роздробило. Тут у мене осколкове. Тут розбило мені кістку повністю. Наразі поставили імплант. Чекаю на операцію. В Німеччині, скоріш за все, будуть робити, бо важке поранення. Руку відірвало одразу. І в голову попало, побило уламками. Каска врятувала. Каска спасла. Тяжких поранень на запорізькому напрямку зазнав гранатометник Володимир. З переламаними ногами його з поля бою врятували побратими. Такий був трохи екстрим, тому що квадроциклом приїхали. Вітя Янки позивний, дай Бог йому здоров'я. Гаврилюк прізвище Віктор. Якщо б не вони, це золоті хлопці, мене б тут не було б. Слава Богу, що врятували, слава Богу, що зробили евакуацію. Тому я вдячний і завжди до кінця своїх днів буду вдячний. Із вдячністю військовий згадує також медиків Запоріжжя, Дніпра і земляків хмельничан, які провели загалом 6 операцій. А це м'ячик, йожик. Так руку коло знизу. Говорять, швидко заживе. А Михайло Ясінський родом з Миколаївщини, служив у протитанкових військах. Його тяжко поранили поблизу Лимана військовий і нині хвилюється за побратимів. Привіт, 22-й бригаді. Хто мене знає, держіться. Михайло після серйозних операцій розробляє поранену руку. Її чудом врятували медики. Ну, м'язи просто прибиті, вену вирвало. Отсюди вирізали, вставили сюди. Тут в Хмельницькому вставляли цей кусок, а в Дніпрі просто вену вставили, щоб кров йшла. Попри біль, Михайло постійно жартує. Ну, щоб концертів побільше було, вона б зажила. До нас приїжджала артистка ось. Та йоки, таке витворяли, над цією рукою віджимався, а потім вона брата почала боліти. Та рука то заживе, бо шла то жалко, порвало сильно. Я по м'ячик вискочив з рук, бачите, які мені нерви. Пацієнти і персонал шпиталю за час лікування стають як одне ціле. Вони вже стають як частина нашого життя, нашої сім'ї. І якби ми переживаємо з ними все, тому що вони як до нас надходять, то спочатку закриті, до них дуже важко достукатись, але потім відкриваються і знаходять собі сили поділитися з нами своїми історіями і сімейними питаннями. Медики щоразу тішаться, коли одужують врятовані герої-захисники. Велика радість, що ми допомагаємо хворим. І всі хворі, які у нас лікуються, майже 99% виходять з позитивом. З вірою перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.